Надувний човен за 1,5 мільйона гривень. Можливо, у 2024 році такою ціною мало кого здивуєш. Проте у 2022-му така сума грошей за човен просто захмарна. Але, ймовірно, не для всіх. До прикладу, за даними слідства, для волинських рятувальників доволі таки нормальна ціна. Адже судять двох працівників ДСНС за покупку надувного човна за ціною аж на 200 тисяч гривень більшою від ринкової. Ми вже розповідали вам цю історію. Проте судовий розгляд триває й досі. Слідство встановило, що восени 2022 ще року, порушивши процедури закупівель, посадовці закупили для свого загону човен, середньоринкова ціна якого відрізнялася на 200 тисяч гривень. В такий спосіб були розтрачені бюджетні кошти. Відтак зараз їх обох судять, і прокурори роблять усе, аби ці дії отримали справедливе рішення суду. На черговому судовому засіданні заслухали свідка. Спеціаліст по перевірці закупівель в силу своєї професії підтверджує, свого часу була порушена процедура купівлі. Суб'єктом господарювання державного сектору економіки з метою прозоро, ефективного і раціонального використання коштів повинен забезпечити обґрунтування технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, розміру бюджетного призначення та очікуваної вартості. Тобто, у період проведення дослідження не було надано документів, які визначали очікувану вартість предмета закупівлі даного плавзасобу. Як зазначає свідок, при покупці таких дороговартісних товарів потрібно надіслати запити хоча б трьох постачальників та обрати найоптимальніший та менш затратний варіант. У цьому ж випадку жодних документів надано не було. Запити повинні були дати вибрати якусь оптимальну суму, тобто найменшу, з метою економії бюджетних коштів. Зрештою, сторона захисту цікавиться, чи існує лише одна така процедура. Мовляв, якщо є й інші варіанти перевірки закупівель, то чому ж чоловік побачив у цій ситуації порушення? То на підставі чого тоді ви дійшли висновку про те, що була порушена процедура? То, якщо є, якщо є інші методи? Така інших методів не представили, що якісь прозоро переглядалися, і аналогічний товар вартував стільки. Тобто інших документів. Тобто не надано було чи то на підставі цього, в зв'язку з тим, що не було надано інших документів, які про інший спосіб, так я розумію, вами було. Я працював з матеріалами кримінального провадження. Тож, заслухавши спеціаліста, суд оголошує перерву у засіданні для допиту й інших свідків у справі. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук для новин на часі.